Сподіваємося, що другий тайм буде значно веселіше, ніж тайм перший. В першу чергу тут у Гьоко зараз передача, хорошо забивати можна. Ерік Рамірес забиває, але зараз давайте дочекаємося, чи не було положення поза грою. Поки що святкує Ерік Рамірес. Ерік Рамірес має виставити пляшку крем-бруле. Або тархуна, або, не знаю, іншого лимонаду виставити своєму партнеру і по команді. Як же віддає передачу на нього Олександр Каравай. Просто альтруїст у футболі Олександр Караваєв. Міг забивати самостійно. Насправді була класна позиція, був навіть невеличкий ризик втратити м'яч з такою передачею на Еріка Раміреса. В підсумку Ерік Рамірес відзначається точним ударом і робить рахунок 2-0. Перший м'яч Еріка.